продовжимо говорити про найважливіші події ранку. Я Катерина Зривкова. Вітаю. Одного українського військового поранено на сході країни. Це сталося сьогодні внаслідок обстрілу поблизу Кримського на Луганщині. Боєць у задовільному стані, повідомили у штабі. Минулої доби зафіксували 8 ворожих атак. Незаконні збройні формування переважно застосовували гранатомети та стрілецьку зброю. Масштабна автотроща трапилась на Миколаївщині. Четверо людей загинули, серед них підліток. Семеро осіб отримали травми. За даними поліції, зіштовхнувся мікроавтобус та дві вантажівки. Усі потерпілі – пасажири автобуса. ДТП сталося напередодні, близько 20-ї. Що стало причиною аварії, з'ясовують слідчі. Ще 20 камер автофіксації порушень ПДР встановлять сьогодні в Україні. Відеонагляд працюватиме у 4 областях – Запорізькій, Львівській, Закарпатській та Одеській. Із 10 вересня така техніка діє на дорогах Полтавщини, а також у Кременчуці, Миколаєві, Полтаві, Харкові та Чернівцях. Нагадаю, встановлювати камери автофіксації почали торік, у червні. Карту розміщення цих комплексів можна знайти на сайті МВС. На Житомирщині правоохоронці викрили медиків, які дурили людей. Зокрема, змушували онкохворих купувати дорогі ліки, а безкоштовні медикаменти, які надавала держава, продавали приватним аптекам. Така схема діяла щонайменше півроку, влаштувала оборудку завідувач одного з відділень онкоцентру разом із колегою. Під час обшуків у них виявили чергову партію ліків на продаж та півмільйона гривень готівкою. Скільки хворих постраждало від шахраїв у білих халатах, з'ясує слідство. Близько 20% нелегальних мігрантів, які потрапили до Польщі з Білорусі, мають зв'язки з Росією, а також із терористичними організаціями. Про це заявили керівники польських силових відомств. Із понад 1000 мігрантів, які перебувають у закритих центрах для біженців, спецслужби перевірили вже кілька сот людей. Нагадаю, через міграційну кризу Варшава на початку вересня запровадила надзвичайний стан у прикордонних із Білоруссю населених пунктах. Нові заборони від Талібану. Відтепер у афганській провінції Гільмент чоловікам не можна голити чи підстригати бороду. Нові правила стосуються перукарень і громадських лазень. Також під час процедур у цих закладах заборонено слухати музику. Тих, кого спіймають на порушенні правил, чекає покарання відповідно до законів шаріату, йдеться у заяві місцевої влади, які саме покарання не повідомляють. Аналогічну заборону на гоління борід ухвалили і в столиці Кабулі. Раніше Афганістан належав до сучасного світу. Було більше перукарень, а отже й роботи. Молодь цікавилася модою, і уряд не забороняв їм це. Тепер же ми маємо відставати від молодих людей в інших країнах, особливо щодо моди та стилю. США заборонить в'їзд усім щепленим вакцинами, яких не визнає ВООЗ або влада країни. Це насамперед стосується тих, хто імунізувався російськими препаратами, зокрема Спутником V, повідомляє «Вашингтон-Пост». Видання зазначає, що від цього правила постраждають не лише росіяни, а й громадяни деяких інших країн з низьким рівнем доходів, яким Москва постачала вакцини. Натомість щепленим Pfizer-ом, Модерною, AstraZeneca-ю та китайськими препаратами Sinopharm і Sinovac в'їзд дозволять. Нові обмеження набудуть сили від листопада. До 20 зросла кількість постраждалих унаслідок землетрусу на Криті. Стихійне лихо сколихнуло грецький острів напередодні. Внаслідок пошкоджені будинки та обвали гірських порід. Загинув робітник, який працював над реставрацією храму. За оцінками Інституту геодинаміки, сила землетрусу становила 5,8 бала. Ці підземні поштовхи називають найпотужнішими за останні 60 років. Тропічний шторм обрушився на В'єтнам. Країна потерпає від потопів. Проливні дощі не вщухають протягом 3 днів. Через негоду в центральних регіонах країни утворилися повені. Влада вже відрядила на допомогу рятувальні групи. Тисячі громадян опинилися у пастках через велику воду. До них намагаються доправити базові продукти. Буря пошкодила щонайменше 6 сотень будинків. Понад 1000 гектарів врожаю знищено. Бразильське місто Сан-Пауло накрила піщана буря. Очевидці зафільмували, як на мегаполіс насувається щільна коричнева стіна. На дворі враз стемніло, а повітря наповнилося хмарами дрібного пилу та піску. Стихійне лихо виникло після тривалої посухи в регіоні під дією сильних вітрів. Інформації про постраждалих не надходило.
пропагувати хімію через TikTok вирішив доцент Харківського фармацевтичного університету. І за рік став дуже популярним. На його блог уже підписалися майже 90 тисяч людей. Деякі з публікацій набирають по 1500 коментарів. Чим зацікавлює аудиторію, дізнавалися наші кореспонденти. Володимир Олексійович викладає на кафедрі фармацевтичної хімії вже 38 років. Популяризує хімію на наукових пікніках. Торік його аспірантка запропонувала достукуватися до молоді ще й через соцмережі. Обрали TikTok. Доцент погодився, але перші історії, каже, глядачеві не зайшли. Ми зняли аналіз лікарських засобів з різними достатньо яскравими реакціями. Але коли ми там говоримо, там який-небудь норсульфазол, нітрофурал або щось таке, переважна більшість людей з цим не стикалася. Це мене не касається. Тож обрали інший підхід. Доцент бере популярні напої, додає реагенти і у такий спосіб показує, де барвники натуральні, а де штучні. Приміром, ось цей напій – помаранчевий завдяки природним каротиноїдам. Це не шкідливо, це природне, це близький до природних барвників. Органічний розчинник проекстрагував із напоя жовтий барвник. Такі ролики отримали і вподобайки, і коментарі. За популярністю і кількістю підписників не женеться. А свою місію у соцмережі бачить ось у чому. Щоб битися за душі нашої молоді, щоб там було не тільки гі-гі-гі-гі, а щоб там було щось і розумне, і добре, і вічне. Для того, щоб той, хто думає, у той, у кого з мозгами все гаразд, міг побачити щось цікаве. Задля яскравої картинки вчений вигадав рецепт ось цієї сполуки. Декілька рухів і в пробірці український прапор. За синє небо і жовте колосся боротися треба, щоб краще жилося. А ще заманює глядача різнобарвними флуоресцентними кристалами. Я додав хінін у воду. Знімає і монтує ролики в своєму телефоні студентка другого курсу. Каже, цю науку ще тільки опановує. Обрізати або прискорити відео, накладати музику, яка зараз популярна і яка не буде заважати слухати Володимира Олексійовича. За рік на сторінці викладача назбиралося вже майже 8 десятків відеороликів. Теми для наступних публікацій Володимир Олексійович бере із коментарів, із життя. Планує розповісти, що таке хімічні індикатори і як вдома за допомогою очищувача для труб визначити, чи натуральне вино п'єте. Світлана Шакера, Олександр Яновський, телеканал Інтер Харків. У Лондоні відкриють магазин гурту «Квін». Посуд, одяг, музичні інструменти – все має дух легендарної групи. Відкриття крамниці приурочили до ювілею рок-колективу. «Квін» заснували рівно 50 років тому. Кожне десятиліття має власні атрибути, тому магазин поділили на 5 відділів. Тут є і платівки та диски різних періодів. Також у крамниці можна придбати речі з автографами учасників рок-гурту. Зокрема, гітари з підписом Брайана Мея і барабанні палички Роджера Тейлора. Ми святкуємо 50-ліття гурту «Квін», і відкриття цього магазину свого роду – спосіб привернути увагу шанувальників. Вони можуть прийти сюди та відчути емоції музики «Квін». Тут також є ексклюзивні продукти, які продаються лише в цьому магазині. Нова туристична подорож у космос відбудеться 12 жовтня, заявили у приватній аерокосмічній компанії Blue Origin, що належить Джефу Безосу. Ракета стартуватиме з пускового майданчика у Західному Техасі. На борту перебуватимуть 4 астронавти, серед них колишній інженер НАСА та спеціаліст у сфері медико-біологічних наук і охорони здоров'я. Імена двох інших астронавтів назвуть згодом. Нагадаю, у липні американський бізнесмен Джеф Безос уперше вилетів у космос на борту ракетного корабля, який належить його компанії. До засновника Amazon і найбагатшої людини у світі приєдналися його брат і 82-річна авіаторка. Поки що це все. Наступний випуск буде о 9:00. Тоді побачимось.